Геннадія Кернеса офіційно зареєстрували мером Харкова. Міська виборча комісія повідомила, що він подав необхідну заяву, передав електронною поштою. За чинним законодавством мер має до 20 грудня вступити на посаду, тобто бути присутнім на сесії новообраної міськради. Заступник голови міськради Харкова запевнив, що Кернес повернеться до міста вчасно. Ще у вересні він заразився коронавірусом і його довелося госпіталізувати. Згодом у нього загострилися хронічні хвороби і його відвезли на лікування до німецької клініки Шаріте. Там він і дотепер.